Доброго всім здоров'я! Сьогодні відео буде присвячене встановленню фурнітури. Є ось така скринька з яблуня. Сьогодні на ньому будемо ставити фурнітуру. Ну, а відео буде присвячено саме особливостям встановлення фурнітури. Значить, на ось таку несвітлу скриньку будемо ставити ось такі завіси. Ось такий замочок, ось такі завіси. І розкажу про особливості встановлення фурнітури. Отже, перше, що треба знати, це підібрати біту. Значить, є біта PZ1, є біта PH1. Значить, до таких шурупів, ось таких 2х6, підходить біта саме PH1. Вона чітко сюди входить, і ви бачите, що гвинт тримається. PZ1 має трошки іншу геометрію вістря, і тому ним дуже легко збити шліц. Тому PZ1 не підходить сюди. Значить, як відрізнити PH1 від PZ1? PH1 має тут чистий кут, PZ1 має тут такий виступ, вусик невеличкий. От якщо такі вусики є, значить це PZ. Якщо таких вусиків немає, це PH. Отже, сюди підходить пила. Можна використовувати шурупокрут на мінімальних налаштуваннях. Можна використовувати викрутку. Якщо в твердих породах, то все-таки краще використовувати викрутку, тому що шурупи м'які і може скрутитися шляпка. І таким чином треба буде щось уже хімічити для того, щоб перекрутити шуруп, тому що в те місце ви вже не влізете, треба буде поряд. Це вже буде перекос фурнітури і не зовсім якісна робота. Свердлити. Під такі шурупи найбільш оптимальний варіант – це 1,2-1,3 мм свердло. Ось таке маленьке свердло. Якими дуже зручно свердлити. Значить, такими свердлами можна свердлити тільки відносно новими патронами, в шуруповертах, шурупокрутах, дрелях і так далі, який патрон стискається майже повністю. Тому що якщо візьмете розбитий патрон, яким ви свердлили різні сталеві, там, металеві деталі, то, як правило, кулачки патрона зношуються, і таке тоненьке свердло ви туди не затиснете. Можна погратися, зробити ось таку мідну намоточку, але це вже буде трошки не те. Ну, це вже як вихід. Отже, свердлимо і закручуємо. Шило для того, щоб наколоти. Буду використовувати ось таку викрутку, вона чутлива, і нею, ну, руками ви відчуєте, що вже, в принципі, достатньо закручувати. Значить, стрелити буду трошки більше, ніж довжина стержня. Затискати. Затискати можна ось в таких лищатах. Лищата Моксона. Або в будь-яких інших. Ну, ось такі лищата, вони ставляться на край верстака, фіксуються тут, і скринька можна працювати. Можна затискати зручно ось такими струбцинами. Ось такі струбцини. Це в мене струбцини Topex. Чим вони відрізняються від звичайних китайських струбцин? Ну, ось такі. Дешеві. Там експерти, Tools, там, ну, будь-які. Ось такі марки, вони дуже... Ну, по-перше, тут грамотно зроблений цей п'ятачок. Він не розклепаний, як тут. Ви бачимо, що тут вже буде залишатися сліди. Тут хороші накладочки, і тому такими струбцинами я їх використовую саме для таких переважно робіт. Затиснути, зафіксувати, ось такий вже фактично готовий виріб. Тобто такі струбцини не шкодять поверхні. Одна струбцина затискається ручкою в один бік, інша струбцина ручкою в інший бік, для того, щоб була рівновага і скриньку можна було рухати в той чи інший бік. Також для відмірювання однакових відстань я використовую такий універсальний кутник.
виставляю необхідну відстань, наприклад, 25 мм, фіксую і цю відстань вже там завіса і так далі. Отже, приступаємо до роботи і, можливо, будуть ще якісь коментарі. Дуже часто, коли карти завіса йдуть трошки в натяг, розтягнуті, то скринька, шкатулка буде пружинити. Як зробити, щоб цього не було? Можна затиснути між кришкою і скринькою ось такий, ось таку смужку картону. Це перший варіант. Другий варіант. Коли ми наколюємо отвори, то їх наколювати чуть-чуть менше середини. Тоді буде тут автоматично утворюватись мінімальний зазор, буквально декілька десяток, але він дасть можливість кришці вільно рухатись, закриватися і не пружинити. Отвори наколені чуть ближче сюди до центру. Ну, а далі свердлимо і так само робимо. Для проби, для перевірки знімаємо струбцину і дивимося, кришка у нас відкривається, закривається вільно, не пружинить. Це є добре, тому що коли кришка отак буде пружинити, треба буде перекручувати самі завіси. Значить, знову зафіксуємо нашу скриньку. Для того, щоб скринька у нас стояла, не рухалась. При потребі трошки вирівнюємо кришку з корпусом. Ну, далі робимо ось такі дії.
ніч беремо лінійку і знову беремо шило. Визначаємо середину. Значить, у нас 216 мм. Це буде 108 мм. Ставимо ледь помітно. Точку. Ось вона. Ну, а далі робимо ось таким чином. Ставимо навпроти точки шило і шукаємо середину. Значить, розташовуємо замочок так, щоб ці відстані приблизно були однакові. В даному випадку у нас буде ось таким чином. Для перевірки можна ще раз виміряти. 90 і 90. Все нормально. Наколюємо. Значить, замку, оскільки він з фронтальної сторони, тому замочком треба працювати трошки обережніше. Будемо сверлити і розмічати по одному отвору для того, щоб підрівняти. Ну, далі ми рівняємо замочок. У нас тут є кришка приклеєна до бортика. Тому ми рівняємо саме до цього шва. Якщо цього шва немає, рівняємо або на око, або під лінійку. Дуже незручно це робити, коли, наприклад, соснова скриньки і волокна йдуть трошки навскоси. Тоді створюється візуальне таке враження, що не паралельно. Косо стоїть. Тоді краще використовувати універсальний кутник і ним контролювати відстані. Ось, ми бачимо, що ця планочка стоїть у нас уже рівно. Тепер необхідно поставити оцю. Значить, на початку свердлення, ще коли завіси, свердлення маркером, поставив ось тут мітку, поясок такий. Я на нього і орієнтуюся, я на цей поясок і орієнтуюся, коли свердлю. Для того, щоб не пробити скриньку наскрізь. Значить, особливо сильно затягувати не потрібно, це тверда порода яблуня, тому дуже гарно скручуються ці самі шляпки. Я ще раз нагадую, що цього робити не бажано. Все, пробуємо, як воно в нас працює.
відкривається, закривається. Ось так. Все, ми поставили фурнітуру на нашу скриньку. І в даному випадку тут є центральний елемент вставка, значить напевно теж буде, ну, по центру гармонії води. Все, ставимо подобайки, кому подобається, підписуємося на канал, а далі буде. Дякую за увагу.